у текстильному виробництві одягу, шкіри, виробів зі шкіри та інші матеріали порівняно з січнем червнем 2016 року індекс промислової продукції становив 91,1%. Однак удвічі зріс обсяг продукції у текстильному виробництві. Значить, іншими словами, наша текстильна галузь почала краще працювати, ніж в минулому році, що на зраду це робочі місця, це заробітна плата, і як кінцевий результат це податки в нашу економіку області, що дає можливість нам для виплати більших, здійснення більших виплат, це і своєчасні виплати пенсії, а також на виплати разових виплат нашому непрацюємому населенню у відповідності до діючого законодавства. У виготовленні виробів з деревини, виробництві паперу та поліграфічній промисловості у січні-червні поточного року відбулося падіння обсягу випуску промислової продукції і склало лише 14,9%. Ну, це трошечки такий як негативний показник, але ми про нього теж повинні говорити, оскільки не було би позитива, як і негативи, бо негативні показники теж маємо над чим працювати. Це є на майбутнє питання, на наші роздуми, тому що потрібно би було якось вживати заходів, задіювати деякий ряд інвестицій у дану галузь, щоб вона почала краще працювати. Індекс промислової продукції у постачанні електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря за півроку поточного року склав 105,1%. У тому числі у виробництві передачі та розподілення енергії 102,9%, розподілення газоподібного палива через місцеві газозаправи, а газопроводи 114,3%. Значить, ви всі розумієте, чому це так. У нас є введені в дію підприємства. Це наші сонячні батареї, які виробляють електроенергію додатково. Попередні роки їх не було, і є можливість цю електроенергію продавати. Тому маємо і на сьогоднішній день позитивний результат в галузі електроенергетики і в цілому, як це постачання газу та електроенергії. Ну, газ дуже мало впливає, в основному впливає на ріст в даному напрямку економіки, це будівництво наших, введення в дію наших сонячних підприємств, які забезпечують виробництво сонячних батареями електроенергії. Значить, впродовж січня-червня поточного року реалізовано промисловою продукцією товарів і послуг на 8,593,8 мільярда гривень. У тому числі за межі країни на 3,331 мільярда гривень. У загальному обсязі реалізації припадало на, значить, 33% у загальному кількості реалізованої продукції припадало, або іншими словами, 35,5% припадає на підприємства з постачання електроенергії, газу та кондиціонованого повітря. Це так стисло про наші основні виробничі галузі, ті, які впливають на нашу економіку. Але поряд із економікою, з промисловістю та будівництвом та сільським господарством вагому частку у діяльності області відіграє і зовнішньоекономічна діяльність. Загалом обсяг експорту товарів, послуг області у січні-травні поточного року становив 547,9 мільйона доларів США. Тоді як імпорт 511,8 мільйона доларів. Як результат, області вдалося досягти позитивного сальда, яке склало 36,1 мільйона доларів США. Це хороший показник. Значить, тоді як у аналогічному періоді минулого року зазначений показник склав 30,2 мільярда.